Всім привіт, друзі! Радий вас вітати, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні, безумовно, буде така, тому що у нас сьогодні нашим гостем стане, от, напевно, уособлення того, чим зараз має, ким має бути, в принципі, активна людина. Тому що цю людину ви дуже добре знаєте в якості, особливо, звичайно, наші київські глядачі, в якості депутата Київської ради і взагалі людини, достатньо відомої в київській політиці. От, ну, а останній рік ця людина провела у Збройних силах України. З першого дня широкомасштабного вторгнення він пішов до лав Збройних сил України. Ну, і зараз він продовжує там бути. От, на даний момент він молодший сержант роти ударних БПЛА та артилерійської розвідки в уже легендарній 92-й бригаді Збройних сил України. Це Олесь Маляревич. Добрий день, пане Олесе. Доброго дня, бажаю здоров'я. Дякую вам дуже, що ви знайшли час. Розумію, що зараз вам трошки не до того. Рухаємось. Я, звичайно, коли якісь включення доведеться робити, я зупиняюсь. У вас просто ефір тривалий, я не можу 50 хвилин на одному місці стояти. Так, да, все добре, ну, господи, дякую, що ви знайшли час, тим більше ви ж зараз перебуваєте. Ніколи не знаєш, де ти будеш там чітко о 16 чи 17 годині. Так, да, боже, пане Олесе, про які питання, звичайно. Тим більше, пан Олесе зараз перебуває якраз, ну, скажімо, там, не будемо казати де, на сході, там, де перебуває зараз його бригада і виконує бойові завдання. Я можу сказати, що зона відповідальності 92-ї бригади – це Сватівський напрямок. Ну, от, власне. До Кремінної, да. Це не секрет. Супер. Ну, тоді давайте з цього розпочнемо, потім я вас трошки ще й прокий, попитаю, наскільки є можливість. Але, добре, враховуючи, що ви зараз там, то тим більше до вас питання. Наскільки я розумію, зараз наступ російських військ на вашому напрямку і на напрямку Дворічної трошечки призупинився, і основні у них зусилля під Кремінною чи ні? Ну, взагалі, от яка ситуація зараз, з вашої точки зору, на цьому північному фасі Лугансько-Харківському фронту? Якщо брати відрізок Дворічна-Сватова-Кремінна, то так, більш інтенсивні бої, більше тиски для саме там, де Дворічна і Кремінна. Але Сватова – це топоцентру, і якщо подивитися географічно, то достатньо важлива така ділянка, і через наші позиції саме йде дорога на Куп'янськ. Куп'янськ – стратегічно важливе місце, і Куп'янськ узловий. Ось тут є декілька переправ, робочі та неробочі. Тож їхня мета – захопити і відбити Куп'янськ. Вони вже його окупували в перший день, а ми його деокупували в вересні. Угу. Тому наше завдання зараз – це тримати лінії, на яких ми зупинилися. Ми ж атакували ще наприкінці січня, угу. Контратакували, звільнили Новоселівське, це таке дуже стратегічно, тактично важливе місце на трасі, на Сватівській трасі. Ось. І зараз ми цю лінію тримаємо. Вони лізуть щодня, різними силами намагаються, і наше завдання їх не допустити. І намагатися, ну, ще про наш підрозділ казати, ми артилерійська розвідка, а з січня ще і ударні БПЛА. Це ми коригуємо артилерію, наводимо, щось вражаємо самостійно своїми ударниками, камікадзе, а щось наводимо і вражає артилерія. Угу. Ми працюємо як фактично з артилерією, разом. До речі, пане Олесе, хотів вас питати, скажіть, будь ласка, на вашому напрямку фронту, хто проти вас? Тобто, хто ці люди? Це там десант, там, не знаю, якісь звичайні там механізовані бригади, хто це? Ви знаєте, я слідкував за цим дуже уважно. Якщо там була, наприклад, осінь, ми знали, що проти нас воює там 20-та загальновійськова армія Росії, там Аркастан. То потім там спецпризначенці, потім там Вагнер зайшов. А зараз воюють всі. Всі, хто там у них може дихати, бігти з автоматом, там стріляти з РПГ, от вони всіх кидають в бій. Тому хто тут зараз проти нас воює, навіть важко сказати, тому що це невеликі групи. Та зараз немає такого, що там зайшла дивізія, бо там батальйонно-тактична група орків і там наступає в напрямку Новоселівську. Зараз це невеликі групи, вони атакують, прощупують, намагаються знайти слабкі місця в нашій обороні, і потім, якщо таке знаходять місце, і вдається протиснути там декілька там 50-100 метрів, вони вже посилюють цей напрямок і намагаються цю техніку, там танками зазвичай, такі інші. Тому хто воює саме, не можу сказати. Вагнерівців давно не бачили в наших краях, мабуть, вже закінчуються їх мобілізовані, а спецпризначенці. Нещодавно були. І десантура теж десь 3 тижні тому були, але вони були ефективно знищені артилерійським вогнем і ударними дронами. Просто чому питаю? Тому що, ну, наскільки говорять, скажімо так,
Мої знайомі, де це не сильно то прихована історія з Кремінної, ну, з напрямку Кремінної, там зараз якраз от іде, я не знаю, наскільки це можна еліточкою називати після 2022 року, ну от іде, власне, десантура. От прямо така от сама-сама-сама вони там позабрали, і воно от вони намагаються там в лісах наших вибивати. Чому я питаю? Тому що, наскільки я розумію, власне, саме от навіть цих десантників, у них, в принципі, вони потихеньку закінчуються. Тобто, ну, можна, звісно, називати десантниками кого завгодно, але це ж не значить, що це будуть ті самі десантники. То от мені цікаво просто ваш погляд на те, чи, от, ну, чи підвищується, чи знижується рівень підготовки тих ворогів, з якими вам приходиться мати справу. От якщо порівнювати, наприклад, там півроку, ну, рік само собою, півроку тому, наприклад. Ми маємо справу здебільшого з дронами камікадзе, вони теж їх використовують. З їхньою радіоелектронною боротьбою, з їхньою авіацією та з їхньою артилерією. Диверсійні групи, які заходять, це не чисельні групи, ми, ну, там з ними обличчя до обличчя зіткається наша вже піхота, яка тримає позиції. Тож ті, хто проти нас працюють, це радіоелектронна боротьба, РЕБ, вони працюють дуже професійно, їх дуже багато. І це велика проблема. От коли ми втрачаємо дрони, то ми втрачаємо їх, там із автоматів збивають, їх подавляють радіоелектронною боротьбою. І от там професіонали працюють. Ну, я просто кажу, я не буду шапка закидати чіськими словами казати. Вони в цьому плані професійні, артилерісти у них професійні, тому що у них є дрони «Орлан», які дуже чітко розвідують і наводять. Дрони «Ланцет» вони застосовують, якщо шахеди вони... До речі, перші шахеди прилетіли саме на наші позиції 22-ї бригади у вересні. І ми потім робили звернення, американцям передавали відео, записували по завданню командування про це. Ось зараз шахеди більше вони по мирних людях, по енергетичній інфраструктурі, по будинках, містах використовують. А саме ланцети, які наводяться «Орланом», це два такі дрони, ланцет і «Орлан». Угу. Ланцет – це камікадзе, «Орлан» – це дрон-розвідник, і він коригує. Тобто це дуже потужні такі девайси, і треба дуже уважно стежити, коли вони вилітають, куди летять. Наше завдання, ну, і артилерістів – це зберегти і артилерійські засоби наші, бути противраження. Ну, то ховаємо їх, перевозимо. До речі, пане Олесе, хотів вас питати, ну, з приводу ланцетів, не можу не спитати, наскільки мені пояснювали розумні люди, звичайно, в найкращому світі проти них має теж боротися РЕБ. Ну, або хоча б зенітні кулемети. Наскільки я розумію, дуже часто зараз нашим артилеристам приходиться боротися просто натягуванням сітки рабиці. Ну, для того, щоб вони хоча б не могли долетіти, тому що вони, в принципі, не такі великі, і від сітки вони просто відлітають і не можуть пробити. В чому найбільша проблема з тим? Їх дуже багато. Чого нам, чого не вистачає для того, щоб, скажімо так, унеможливити втрати своєї артилерії від дії ланцетів? Дивіться, нам не вистачає поки що дронів, таких дронів, а крил. Uh-huh. Крил дальньої розвідки. Але це питання зараз дуже активно вирішується, і я вже бачу, що десь, ну, взагалі з березня, я думаю, з квітня, дуже багато нових дронів, нових крил полетить, і вони дадуть результат. Тобто ми будемо виявляти на великій відстані, звідки вони взлітають, як вони підвозять ці ланцети, звідки орлани запускають. Угу. Тобто ми далі будемо бачити, далі вражати. І далі полетять наші дрони камікадзе. Ага, зрозумів. Добре, тоді ще, якщо можна, кілька питань, от, власне, вже тепер... Стосовно сітки рабиці, ви сказали. Ну, людям вже треба пояснити, що ви мали на увазі. Сіткою рабиці можна захистити техніку, але не гармату. Гармата, вона не броньована. Ну, звичайно. Не завжди це працює, але це ефективний засіб, так теж. Ну, та у мене просто мої артилеристи, з якими я працюю, ми цю рабицю купували нещодавно, розумієте? Тому по їх проханню, тому я розумію. Добре, тепер... Проти гармати вони не дуже працюють. Танк, БТР там. Ну, звичайно. Ти ж її не накриєш з усіх боків, вони з іншого боку підлетять. Це, да. Добре, я, якщо можна, от тепер дуже цікаво, враховуючи, що ви саме БПЛА займаєтесь, от дивіться. Мені дуже цікава ваша думка. Це виходить ваш підрозділ. Він уже от один з тих, про який нещодавно главком Залужний підписав указ про створення роти ударних БПЛА. Оце воно і є. Я правильно розумію чи ні? Так, да, ви правильно розумієте. Я ще скажу, без перебільшення, один з перших таких підрозділів, який укомплектувався і запустився. Ось, взагалі-то, як це відбувалося? 24 лютого 2022 року ми в Кияни прийшли в Дніпровському районі, стали терошниками стрілецькою ротою. А коли ми попали на харківський напрямок,
ми зрозуміли, що ми можемо більше, ніж просто сидіти в окопах та спостерігати за пересуванням ворога там десь 2-3 кілометри. І ми почали літати власними дронами. До серпня місяця ми вже стали аеророзвідкою, на яку вже покладалися командування бригади і артилерія. І всю осінь ми пропрацювали вже повноцінно. Ось. А в січні місяці, 25-20, вже рішення головнокомандуюча було створено роти ударних ВПЛА в бригадах. Бригада, при кожній бригаді така рота, і ми така рота і є. І зараз наше завдання – це перевчити наш особовий склад підчинення дрони камікадзе. Це додаткова така опція у нас з'явилася. Тому що дрони камікадзе, розвідувальні дрони саме українського виробництва зараз дуже багато в Україні почали виробляти. Тестуємо нові розробки, сертифікуються вони теж тут. То ми це театр таких бойових дій, де можна все випробувати. Тобто у нас зараз взагалі половина підрозділу постійно навчається. Як в кращих компаніях, якщо казати там в мирний час в бізнесі, завжди виграє той конкуренцію, хто навчається. От наші підрозділи аеророзвідки і ударних БПЛА дуже активно навчаються. А скажіть, будь ласка, дуже цікаве питання. Ви сказали про вітчизняні. Це зараз ми теж про це поговоримо. Мені дуже цікаво, чи потрапляла от саме вашому підрозділу до рук західна якась техніка в плані БПЛА, тому що багато що там ніби там нам передавали. І от мені дуже цікаво, враховуючи, що 92-га бригада це все-таки одна з найстаріших таких номерних бригад, то по ідеї вам би воно точно мало потрапляти. Чи потрапляло? Ну, якщо про це можна говорити, і наскільки воно себе проявило? Ну, можна без подробиць, там, без назв. Ви зараз питаєте про камікадзе, правильно, дрон? І про камікадзе, і про розвідувальні, про будь-які, абсолютно. Просто західні. Чому? Тому що є дуже багато насправді нарікань на них. Тому от мені дуже цікава ваша думка. Дивіться, нарікання, вони ефективні, але, ну так, я завальовано скажу про проблеми, які є, але не буду розкривати повністю. Вони ефективні, де воювали США? Ну, Ірак, да. Пустеля, Афганістан. Ну, там, при цьому, є горні райони, але, мабуть, застосовували десь там теж не там. Коротше кажучи, якщо рельєф місцевості не рівний, то виникає багато питань по пілотуванню і втраті зв'язку з дроном камікадзе. Тому це питання зараз активно вирішується, і воно буде вирішено найближчим часом. Тобто це ефективна зброя, але трошки треба доробити під наші реалії. Кліматичні та географічні умови. Ну, я тоді вже, якщо можна, конкретно задам питання. Якщо можете не відповідати, мені просто дуже цікаво, чи ви мали справу зі свічблейдами і 300, і 600. Тому що, вроді як, в останніх партіях нам дуже велику партію цих свічблейд 600 мають передати. Я для людей поясню, що взагалі-то це якби дрон камікадзе, просто у нього ударна частина, це фактично той самий джавеліт. Ну так, якщо дуже спрощено сказати. Тому от дуже цікаво, чи ви мали досвід роботи з цим саме. Саме наш підрозділ з цими дронами не працював. Ага, ну все, от власне. Тому що дуже цікаво. Я не буду багато чого говорити, але мені просто дуже цікаво порівняти. Я вам розкажу, як це працює взагалі в армії. Є групи, роти, підрозділи, які навчаються на якісь конкретні машини. От, наприклад, там танки «Леопард». Їх же не роздають там по два танки всім там бригадам, всім там танковим ротам по два танки «Леопард». Угу. Вони будуть працювати в складі батальйону, тому що це технічна база, це навчання. Тобто танкіст, який їде на машині, вона на раптом зламалася, а танкіст в іншій машині, він там, наприклад, став поранення отримав. Інший танкіст може пересісти на таку саму машину і поїхати. Так і у нас. У нас, якщо, наприклад, там про артилерію казати, у нас артилерія одного типу. У нас тут в бригаді американська артилерія працює. Там не французька, не шведська, а американська. Тобто ми навчені на американській машині, наші призовісті. Так само і на дрони. От у нас зараз іде акцент на дрони вітчизняного виробництва. Ага, ага. Тому що ми і навчаємось на них, і ми сертифікуємо. Тобто нам присилають дослідні розробки, які вже ось-ось почнуть вироблятися масово, і отримують сертифікат, що вони ефективні. І у нас тут працюють офіцери, там приїжджають до нас, які разом з нами їх тестують. І от конкретні моделі будемо використовувати ми. У нас ми не зможемо, знаєте, у нас там многополярне таке... Ну, да, конечно, да. Не буде. Ну, людина не може так швидко. Навіть ті самі мавіки. От є мавіки, а є у отелі дрони, наприклад. Угу. Ми літали тільки на мавіках. І наші друзі, волонтери, кажуть, ми вам відправили дрони. Я кажу, які? Та там якісь дрони, сказали, класні, там, по 2000. Які дрони? Висилає
Ну, тут аутель. Я говорю, о, можно я вам обратно их відправлю комусь. Чому? Я говорю, ну, тому що хтось літає там авіакомпанія на Airbus, а хтось на Боїнгу. І то літак, але різні знання, різні там протоколи там, технічні, безпеки, там таке інше. Ось. Тому ми літали ще Mavic, про дрони казати маленькі, це Mavic 3. І все ще там від нього походить. Ось, так і тут. Є конкретні моделі, просто не буду їх називати, тому що ці дрони українського виробництва, на них дуже великі сподівання і командування нашого, і у нас, стосовно їх ефективності. Якщо ми розкриємо... Ні, не треба, не треба, не кажіть. Які це будуть дрони, то орки одразу поставлять завдання там знайти такий дрон, там знищити його, розібратися і придумати якомога швидше засоби протидії. Угу. Десь 2-3 тижні займає, щоб проти дрона знайти засоб протидії. А зараз у нас такі штуки будуть, які полетять дуже ефективно, і їх деякий час вони не зможуть навіть бачити. Клас. Ну тоді так, все, за цей деякий час їх стільки там налопашити, щоб вони потім не змогли охопитись. Без питань. Тут не треба дійсно зайвих подробиць. Ще одне питання з приводу росіян. От ви сказали там ланцети і так далі, та подібне. Просто дуже багато людей говорять про те, що за останні 3 місяці насправді росіяни зробили дуже багато, на жаль, висновків з приводу використання БПЛА. Тобто у них їх стало набагато більше. Вони дуже серйозно зробили крок в плані РЕБА. І головне, що вони все-таки запустили уже в промисловому варіанті для Міністерства оборони РФ випуск тих же ланцетів, тих же орланів і так далі. Тобто, при всій повазі, ми зараз поки що все-таки це робимо в певному... Ну, це не гаражне виробництво, але це виробництво, чи поки що не державного масштабу. А у них це запущено в державних масштабах. І багато хто вважає, що вони, в принципі, нас вже випереджають через це. Чи ви погоджуєтесь з тим, як ви взагалі оцінюєте їх роботу з БПЛА зараз? Щось виробляти, в принципі, в таких масштабах, як вони це роблять, це теж, мабуть, правильно, але ми беремо навіть творчістю і підходом. Тому що от зараз таки проходимо дуже швидкий еволюційний шлях. Хто може робити правильні дрони, хто не може. Я не буду зараз казати, хто. Наприклад, є кіношники, які до війни були number one по аерозйомках для кіно. Uh-huh. От вони зараз розробили дрон, який ніхто не буде бачити, який буде реально ефективно працювати і буде скидати бомби. Кіношники. Клас. От вони зараз отримали замовлення, здається, штук там на 35 чи 40 цих дронів. Ось. І це багато чи мало? Я вважаю, що це немало. Але це непромисловий обсяг, як там концерна Калашникова. Але вони зроблять 35. Вони найближчі там 2-3 тижні попрацюють, і наступна серія вже буде допрацьована. Тобто тут постійно треба вдосконалювати цей винахід. Він не може такий, ми розробили дрон, це і поїхали там продавати їх і курити бамбук, там заробляти, врахувати прибутки. Ні, це дрон, він через місяць вже буде застарілий. Він буде виглядати спочатку саме так, але буде інше наповнення. Саме безпекове, щоб його там не було видно, там є там частоти, ретранслятори. Ну, я не виробник дронів, я не можу вам пояснити це все. Але це дуже швидко змінюється. От у нас за рік війни ми за півроку стали аеророзвідкою, за 2 місяці стали використовувати ударні дрони камікадзе. А тут вже найближчі там місяці буде, я думаю, наш потужний український контрнаступ, де це все полетить і почне там знищувати орків дуже масово. І ми це будемо робити. І все-таки з приводу росіян чому питаю, тому що багато хто відмічає, що вони, якщо стратегічно, може там оперативному сенсі вони не сильно та вчаться, але на тактичному рівні вчаться і очень даже не кисло. І знову ж таки, як мені пояснюють дуже багатьох, не знаю, як на вашому конкретно напрямку, але про Бахмут я взагалі мовчу. У них реально дуже багато стало дронів. Тобто, ясна справа, що їм, напевно, допомагає Китай, але дронів вони стало дійсно дуже багато. Тобто ситуація, як там в травні минулого року, коли там у них орланів було дуже багато, зараз не орланів, але теж дуже багато. І вони навчилися ними краще користуватися. От є таке чи ні? Просто мені цікаво ваше враження на вашому. Це правда. Я сказав, що вони дуже потужні в цьому, не можна недооцінювати, це правда. Це, проти нас воює дуже сильний, підступний ворог, який розвивається. У нього, в принципі, всі думки, все його нутро цього ворога, воно заточене на знищення. У них нічого не залишається, тільки знищувати. Вони зараз всю свою економіку переводять на військові рейки. І, мабуть, це фінансується зараз дуже добре у них. Угу. Так само, як у нас, в принципі. Але це війна, да, і виграє той, хто буде більш потужний, більш кмітливий, розумний. Зрозумів.
А що, до речі, от хотів вас спитати, тобто, грубо кажучи, я так повертаючись на самий початок нашої бесіди з приводу шахедів, які, ну, як ви дуже, дякую, що ви згадали, що дійсно саме по позиціях 92-ї бригади вони були вперше, ще, здається, в кінці вересня застосовані, якщо мені пам'ять не зраджує. В середині вересня. Да. Я хотів спитати, я так розумію, що, в принципі, на фронті їх вже і не використовують, тому що їх ефективність практично безсенсова, тому що на фронті їх дуже легко виявляють і збивають, тому їх намагаються використовувати або там для того, щоб виявляти наше ППО, або там вдарити десь там в тилу, де ППО взагалі нема, там десь там, як в якомусь Хмельницькому там чи ще. Я правильно розумію? На фронті у нас же кожна людина, яка тут ходить і їздить зі зброєю, зенітки є, і стрілецька зброя, і кулемети, і якщо вони летять через лінії фронту, то, звичайно, набагато шансів більше, що її зіб'ють. Тому вони літають по мирних містах. Летять собі десь там в руслан Дніпра, там залітають. Приватний сектор. Ну, тепер вони з Брянської області будуть літати. От уже в цій сьогоднішній ночі вони явно перенесли запуск з Кубані на Брянську область, недалеко від Чернігівщини. Для того, щоб якраз по північній Україні літати, я так розумію, через гирло Десни і Київського моря. Ну, судячи з того, який був сьогоднішній наліт, от якраз вночі, от якраз так вони діяли. Далекобійні ракети, коли у нас з'являться, то вони вже це питання вирішать або через наші диверсійні групи, то партизанський рух. Отож, в Білорусі це ж не так же бомбанув там. Так? Щось долетіло якісь там декілька дронів. Дрони-бомбери. Там щось скинули, здається, зверху з дроном. Ну так пише, Русня так пише. Ми ж не знаємо, як воно було насправді. Я теж не знаю. Але цікаве рішення. Бачите, я іноді, знаєте, між собою спілкуємося. Думаю, де ж той Джеймс Бонд, який приїде вже, до речі, там або Путін об'є, або там якийсь там завод запалає військовий, який там виробляє зброю. Ну, от бачите, є якісь сили там десь там далеко в тилу, які можуть знешкодити такий літак. А їх там всього на всю Росію 9, кажете, чи 8. 6, здається, отаких от саме 6, от таких дерело, їх там от. Дерело більше, але от саме таких тільки 6, наскільки я пам'ятаю. От ще 6 серій місії не здійсненою, да, і їх не буде. Ну, дай Боже. Та ми жартуємо, так. І от одразу ще трошки, вибачте вас, якщо можна, попитаю про вашу конкретну зараз сферу діяльності перед тим, тому що, ну, справді дуже цікаво там і багато питань з цього приводу. Я от, що вас хотів ще спитати, дивіться, наскільки я розумію, у нас вже нарешті, ну, тобто без зайвих подробиць, але це дуже важливо. От у мене нещодавно на ефірі був Максим Музика, я думаю, ви його прекрасно знаєте, розробник Панішера в тому числі. І от, наскільки я розумію, вже є... Що ви кажете? $85,000. Да. Я до чого веду. Чи є, от, наскільки я розумію, нарешті у нас вже з'явилася нормальна чітка концепція використання БПЛА, тобто в тому сенсі, що ми вже чітко розуміємо, там, яка рота, скільки чого потрібно, там, бригаді, скільки потрібно, тому. Тобто є вже чітке розуміння того, як ми використовуємо БПЛА. Я правильно розумію? Наскільки я так розумію, це ж про це можна говорити, в принципі. Звичайно, да. В кожній бригаді є сторонні роти, ударних відповідних комплексів. Навіть ми тебе менше будемо займатися розвідкою, більше навіть до розвідки. Це така влада, самі для себе працюємо. Ось для артилерії. Тобто ударні БПЛА — це окремий напрямок, на які зараз будуть покладені дуже важливі завдання. Я зрозумів. Я просто чому питаю, тому що, ну, дивіться, для мене, мені здається, що у нас була найбільша проблема, ну, така певна махновщина до певному сенсі, тобто, всі, ну, от ви самі вже писали, як навіть ваша розвідка була заснована, тобто, в тому сенсі, що не було запиту спочатку згори, і люди самі це все робили. У нас, нарешті, якби командування вже чітко зрозуміло, це те брод військ, як його використовувати, куди що, яка структура, як ставити там на штат бригади і так далі. Ну, ви розумієте, щоб це вже була нормальна стандартна армійська процедура, щоб це не виглядало так, ну ладно, купили дрон, ну використовуйте, ні, то ні. Ну ви розумієте, що я маю на увазі, звичайно. Да. Дивіться, скажу так, нам дуже пощастило, що, ну це, знаєте, не компліменти. У нас дуже сучасне командування. У нас керівники нашої бригади — це Федосенко Павло Юрійович, Герой України, полковник, це людина, яка, ну, бригаду судово, знаєте, захистила Харків спочатку, а потім провела саме перший ефективний контрнаступ. І ще один Герой України, теж полковник, начальник артилерії. Ось, люди, хто ми такі? Тирошники. Ну, от можна сказати, та які тирошники, так, давай, іди звідси. Ми прийшли і сказали, ми танки знайшли. Такі, ну іди сюди, які танки знайшли, там, а що ви ще можете? А що, ми можемо це. І ми розвивалися, а вони нас підтримували всім, чим можна. Розумієте, у нас через декілька днів
вже був прямий зв'язок з артилерією. Тобто настільки довіра одразу до ще вчора цивільних людей виникла. Тобто немає, знаєте, як ти, ну, не то, що навіть дідовщини, а немає бюрократії цієї військової. І тому ми, мабуть, одні з перших, дійсно, ну, багато таких процесів, як наш, було, але вони йшли паралельно. Я не знаю, як так, одночасно такі підрозділи виникли майже всюди. Просто дійсно ми пройшли трохи більший шлях, це правда. Тому зараз ми робимо виконане завдання, яке складається вже вище командування там по тестуванню цих нових девайсів. Все зрозумів. Причому армія у нас дуже, дуже ефективна, тому що наші військові сучасні. От у нас залужні такі, знаєте, приклад, його люди всі люблять за його демократичність. І от у нас в нашій бригаді командування, воно можна назвати теж дуже швидко розуміють, що це ефективно. Не треба доводити, не треба стукатись там. Це ефективно, будь ласка, почуйте, наче ми там не виграємо війну. На півслова, за секунду розуміють, що треба, що не треба. От за це дуже дякую нам як людям, що вчора цивільними і більш нас з бізнесу вийшли. Там, я з бізнесу кінематографічного, там у нас різні там напрями є людей. Вони бачать, що армія у нас як велика, знаєте, суперефективна, сучасна компанія працює. Ну це круто. Швидко впроваджуються якісь нові ідеї, навчання, технічне переоснащення. От це круто, це ж захоплює. У нас зараз проситься саме в аеророзвідку, ударні БПЛА, багато людей з бізнесу, тому що вони бачать, що вони тут зможуть себе ще реалізувати. Тут зараз такий час, що їм треба, ну, в армію піти, щоб свій ще більше дати цьому процесу. І, ну, це кайф, серйозно. Тому що всі люди, хто навколо, вони всі один одного розуміють, це таке слово. Зрозумів. Ну, я не знаю, чи так само орки, я думаю, я сумніваюся, але у нас саме так. Ну, то у них там, ладно, то про них то не хочеться час витрачати, про них зараз говорити. Я останнє, там, перед тим, як я там на інше питання хотів перейти про, скажімо, воєнні історії, хотів спитати вас, знову ж таки, повертаючись до такого більш, ну, великого рівня війни і так далі, те, що відбувається. Чи можна вважати, що, в принципі, ну, про це всі так говорять, що, в принципі, той великий наступ Росії, який вони там дуже сильно лякали, то він уже, в принципі, йде. Іде він спочатку лютого, і йде він, чесно кажучи, ну, ніяк він. Майже нічого не виходить, там на максимумі просування там, на пару кілометрів і все. При цьому платять вони за це просування величезними втратами. Чи ви згодні з такою оцінкою, що це, от, власне кажучи, цей наступ уже є? Дивіться, мабуть, Збройні сили України українців трошки розбалували. Показали, що може зупиняти наступи будь-якої складності. Наступ триває, він вже три тижні. Він триває дуже потужно. І знаєте, ну, що таке насильний наступ? Коли виїжджає три танки, там 8 бетерів і десь рота піхоти. Це великий наступ. Та ні, це рота піхоти, там три танки. Але це, якщо це війська ділянка фронту, це дуже потужний наступ. Тому наступ триває. І я не можу казати, що там в Бахмуті відбувається. Я думаю, там дуже складна ситуація, але я знаю, контрольована, наскільки це можливо сказати. То у нас постійно питаються продавити, але дії нашої бригади, нашої команди, я всіх підрозділів, які працюють зараз під знаменами 202 бригади, це ж постійна кооперація. Хтось пішов на ротацію, хтось долучився до нас. Тобто під знаменами бригади працюють інші підрозділи, які до бригади там ще там місяць тому не мали відношення. Це такий процес безперервний. І робиться все для того, щоб ефективно відпрацювала артилерія. Ефективно знайшли, виявили ціни, наприклад, два дні тому там зайшла батарея гаубиць 100С, які стріляють 27 кілометрів. Розклалися, прицілилися, декілька разів зробили постріл, потім ми їх виявили контрбатарейною боротьбою, і артилерія наша її розбила. Ну, там розбила пару одиниць, а решта там взірвалася і роз'їхалися. Так, у нас поки що, я так розумію, трошки зв'язок з паном Олесем перервався. Ну, власне, ви ж маєте розуміти, друзі, пан Олесь зараз перебуває в автомобілі, який їде, скажімо так, дуже не так далеко від лінії фронту, тому, звичайно, зв'язок не дуже гарний. О, пан Олесь, здається, повернувся. Чи чуєте мене, пане Олесе? Є зв'язок, де? Да, я вас чую. Так. Алло. Да, я вас чую, пане Олесе. Чуєте мене? Раз. Так, чую вас. Чи чуєте ви мене?
Здається, ні. Ну, зараз, я думаю, наші режисери ще раз пана Олеся перенаберуть. От, ну, в будь-якому разі, дуже цікава розмова. Я от сподіваюся, що зараз ми зможемо з паном Олесем ще продовжити нашу бесіду. І якраз хотілося б поговорити про його депутатську частину діяльності, тому що, нагадаю, пан Олесь продовжує бути діючим депутатом Київської міської ради. І навіть, наскільки я знаю, встигає їздити на засідання, що теж немаловажно насправді, тому що, ну, як ви розумієте, життя триває, і якщо ти депутат, то ти ще й депутат. І це, звісно, дуже складно поєднувати, але от мені дуже цікаво, як це поєднується насправді, і чи можливо це поєднати, особливо з такою активною діяльністю, як у пана Олеся, який там не сидить, там, умовно кажучи, в якомусь тиловому підрозділі, а тому, який постійно знаходиться на передовій. Пане Олесе, ви мене чуєте, я так розумію вже. Так, чую, добре. Та ми просто заїхали в яму, виїхали. Так, ну все ж очевидно тут. Ви ж не на курорті, звичайно. Я чув зараз ваш ефір, шматок ефіру, там, де ви казали, що я їжджу на сесії. Так. На сесії я останнім разом їжджу, але так трапилось. Ну, це, мабуть, погано для депутата. Я навіть не завжди розумію повністю, який я порядок денний. Тому що я їду в Київ для того, щоб вирішити справу бригади. Навіть не нашого підрозділу. Ну, це вже після війни ми розкажемо, як зброю добували. Просто точно, да, не хочу зараз про це казати. Угу. Ось, а це відбувається саме під час таких поїздок. Тому що в Київ це наш центр прийняття рішень. Там багато людей, багато наших друзів, компаній, які там виробляють рішення. І ми в Київ, коли приїжджаємо, це 2-3 дні ми на це витрачаємо. Дуже багато корисних справ робимо для бригади. Так, але ви ж продовжуєте депутатську діяльність, я правильно розумію, пан Олесе? Так, я продовжую депутатську діяльність, я представляю округ номер округу, вже забув, вибачте. Дніпровський район, номер не пам'ятаю, ну я Дніпровський район, да. Так. Ось, і працюємо приймальні, навіть ремонт її робили, і зараз два бомбосховища, ну укриття пробував на Русанівці, на Лівобережній, на Північно-Бережковому масиві. Все робиться. Пане Олесе, помічники займаються цим, да, я в курсі, там все добре. Я вас хотів спитати, там просто, ну, я не знаю, для глядачів, там слухачів поясню. Просто, ну, я просто живу на окрузі, де пан Олесь, і у нас просто там є кілька груп, де, значить, жителі, це вже на рівні мему, знаєте, коли щось не так, зразу хтось з'являється величезний пост Олесі Маляревичу, де Коля це там тратите. І я от бачив кілька разів, все одно це навіть проходило, навіть протягом цього року, але приходили жильці, казали, да що ви так, не чіпайте людину, людина зайнята, людина на фронті. Мені цікаво, вам пишуть вибори? Чи ні зараз? Ви вас щось хочуть досі? Ну, мені сьогодні зателефонували з Русанівської набережної 12. Там зараз буде ремонт системи комунікації, каналізації, там бібліотека велика і будинок корпоративний. І було питання, там, чому там в частині будинку у нас буде зроблено, а в частині не буде зроблено. І я там одразу там всіх, кого треба, набрав, там задав питання. І зараз там вже поїхали вирішувати, щоб це було, ну, для людей організовано так, як вони це бачать. Ну, я не можу від цього відвертатися, тому що це моя робота, люди мене обрали. І цей термін п'ятирічний, він триває. А в добі 24 години, там 14, 15, 16 годин ти займаєшся війною, а десь там перед сном ти можеш зайти, перечитати свій Фейсбук, набрати своїх помічників, і вони розкажуть, що вони зробили за день, що треба зробити, набрати адміністрацію. В принципі, намагаюся поєднати, тому що і війна йде, і життя триває в місті Києві. І більшість моїх колег депутатів, вони в Києві, вони працюють. Ну, щоб потім не казали мої виборці, що да, він там дуже класно повоював, супер, але все рівно потім, знаєте, будуть дивитися по результатах саме локальних. Ну, більшість людей, вона забуває про війну, на жаль, і вони будуть дивитися, що вони там навколо них робиться, а не десь там під Сватово. Тому намагаюся це поєднувати, наскільки це можливо. Зрозумів. До речі, не можу вас не спитати, знову ж таки, цікавий момент. Я там всіх питаю, хто з тих, хто воює, особливо серед там політиків, депутатів. Ви себе як бачите в майбутньому? Ви залишите в армії? Чи ви продовжите кар'єру політика? Чи, може, скажете, де пішли ви всі нах, піду я назад в свій бізнес і буду собі жити в своє задоволення? Просто цікаво, от ваша модель, яка зараз вибудовується в голові. Ну, я ще раз скажу, що депутат Київради – це громадська діяльність, громадська. Угу. А взагалі в житті займаєшся кінобізнесом. І я хочу після війни, ну ще я півроку до війни був в адміністрації Дніпровського району, який у мене теж досвід. Я зараз рахуюсь ще першим заступником адміністрації, але от тимчасово повільнений під час виконання
військово, ну, роботи військовослужбовця під час війни. Але що буде після війни, я мабуть, мрію повернутися до своїх кінематографічного бізнесу. Ось, і буду залишатись до мене Київради, допоки я буду обраний. А чи брати участь в наступних виборах, подивимось. Це як буде до мене ставлення від людей після війни. Угу. Тож я буду займатися улюбленою справою і так само, наскільки я думаю, ефективно представляти інтереси округу, які я представляв з 14-го року. Почув. Ще одне питання, пане Олесе, в кінці так хочу вас запитати, тому що я бачу, прям мене це дуже сильно неочікувано, я бачу, це питання починає якось дуже сильно вскипати в суспільстві, і тому от мені дуже цікаво ваша думка як військовослужбовця в даному сенсі, є з чим порівняти. Так от, я про що кажу. Раптом я почав, ну, і це, ну, я не знаю, от, в принципі, про це президент сказав, так, він, правда, не сказав, про кого він саме говорить, але, ну, от якось воно так прозвучало на останній прес-конференції, коли він сказав, що, от, мовляв, мене більше все розчарували ті, хто після 24 лютого втік, поїхали кудись і так далі. Ну, звичайно, він в першу чергу мав на увазі там посадових осіб, які втекли зі своїх там посади, які там не виконували свою роботу. Це ясно. Але от ця історія почала дуже відгукуватись в суспільстві. І я взагалі бачу, що якась така певна є вже, знаєте, як, ну, лінія розлому, що типу, а, ви поїхали, ну, значить, ви не громадяни, ви фіг зна хто і так далі. Плюс ще одна лінія розлому, я цілком допускаю, може бути, наприклад, така, що типу, а, ну, ти не пішов в армію, ну, про що з тобою говорити, От ви скажіть, будь ласка, мені цікаво, як ви ставитесь до цього моменту, і чи бачили ви такі речі, коли ви, наприклад, приїжджаєте до Києва? Ну, таке дуже питання широке для відповіді. Ну, так, дивіться, країна живе. Багато українців тут залишається в Україні, вони працюють на благо України, вони працюють в економіці, вони платять податки, вони хтось держслужбовець, хтось лікар, педагог, розумієте, в школах, там, вищі навчальні заклади. Кожен має робити свою справу якісно. Хтось в армії, от я в армії, я, ну, не шкодую, що я тут, тому що дійсно так трапилось, що ми ефективні. Якщо б я був неефективним, то я б собі думав, навіщо я в армії, я б міг би зробити на цивільному житті більше. Я можу сказати, впевнений, що те, що ми зараз робимо в армії, це дуже, дуже, дуже круто, і це реально наближує нашу перемогу. Uh-huh. А стосовно тих осіб, ну, це навіть багато моїх друзів є, хто з перших днів війни, вони просто відсутні в Україні. Ну, це вже моральне питання до них, як вони, коли повернуться в Україну після війни, як вони будуть відповідати на питання, а де ти був? Ну, то вже хай вони думають, що відповідати. Тому, але навіть такі люди, вони сидячи за кордоном, вони допомагають армії теж. У мене є такі випадки. Ось, це така особиста справа. Тому я зараз більше скажу. Особисте питання. Я військовослужбовець. Я був 10 днів в відпустці, я відвідав своїх дітей за кордоном. Угу. Але я ще депутат. А після витівки цього, як... Тищенка. Тищенка, так. Да. В Таїланді поїхав собі там булки uh-huh. парити. Всім депутатів заборонили місцевих рад виїжджати за кордон. Так. Як військовослужбовець, я можу поїхати на 10 днів законних до своїх дітей, а як депутат не можу. От я зараз фактично як кріпосний, знаєте, якщо не буду відпустка, тільки можу там приїхати до Києва і все, відпочити. А дітей не побачу. Ось. Тому таке питання. Ну, риторично. Ні, та я розумію. Просто чому питаю, тому що я от не повірите, я написав пост про це. Я не можу, я просто не уявляв собі, яка скринька Пандори відкриється на цю тему просто. І я просто бачу, що людей це тригерить. І я просто, ну, бо тому я і вас питаю, тому що знову ж таки. Я скажу, да. у мене є друзі, які хвилюються, що вони не в армії, але вони дуже ефективно працюють, знаходячись там в Києві, в інших містах. Угу. Я їм кажу, хлопці, взагалі не турбуйтесь. Вони от я свінопас, а ви воїни, а я теж і хочу в армію, не хочу, там у мене 5 тисяч людей працює в компанії. Я говорю, слухай, працюю на благо економіки, нехай ці 5 тисяч людей отримують зарплатню, і за рахунок тебе, і життя триває взагалі, і Збройні Сили фінансуються. Тому взагалі не питання. Якщо людина ефективна в цивільному житті, нехай працює і бажаю всього найкращого йому. Всі, взагалі всі, хто зараз в Україні, вони всі молодці. Всі цю війну переживають. Супер. Добре. І останнє питання, напевно, щоб я вас оце не мучив, то в машині їдете, вам не дуже зручно говорити. Так от, все-таки не можу вас... Я завжди,
поспілкуватися. Ну, да, але ви в машині зараз, я ж розумію, що вам зараз трошки не до того, тому да. Власне, питання дуже просте. Ну, ви ж не просто військовослужбовець, все-таки у вас є великий досвід і як політика, і як бізнесмена, тому, скажімо так, як менеджера. Відповідно, мені здається, це питання вам якраз буде дуже в тему. Так от, питання дуже просте. Не просто там, типа, як ви думаєте, скільки там буде тривати війна, це, понятне, ідіотське питання, цього ніхто не знає. Я маю на увазі, ваш, як вам здається, який найбільш вірогідний сценарій розвитку подій, який ви бачите, виходячи з своїх знань, які ви знаєте і на вашому, там, вашій ділянці фронту і взагалі? От як вам здається, воно, скоріше все, буде? Ну, там, наскільки деталізувати, це вже ваша справа. Я бачу до того, що так, що росіян зараз готують до думки, що треба війну завершувати і залишити за собою Крим, Донбас і Луганськ. Це моя думка. І тому що вони більше зробити не можуть. Наша позиція – повернути всі території на стадію 91-го року. Крим, Донбас, Луганськ – повернути всі захоплені території України. І я бачу, що це реально можливо. Можливо. Зараз ми маємо отримати наступ, який триває. І по весні вже будуть дозволяти відповідні технічні засоби і підготовлені нові підрозділи, в тому числі і наші, після реорганізації додаткової. Можемо повернути ці території, це реально. Просто якщо ми все зараз не завершимо цей процес, то все знову трапиться, розумієте? Не можна цей, казав, ящик Пандори відкрити. Він відкритий, його треба закрити. Іншого варіанту немає. Тому тільки до перемоги, і зараз, в принципі, все для цього робиться в нашій країні. Зрозумів. Добре, дякую вам дуже, пане Олеся. Вибачте, що там відволікаю від справ. Ну, правда, цікаво було з вами поспілкуватися. Дякую, що ви знайшли час. Я завжди радий поспілкуватися, пояснити, що відбувається. Да, я не багато пощу, там інколи там якісь ефіри викладаю, тому що інколи не до цього. Та інколи, майже кожен день, думаю. Добре, щиро вам дякую, бажаю вам здоров'я, щоб все у вас було добре. Дякую вам. Гарного успіхів вам, головне, у вашій діяльності. Головне, щоб ви були живі, здорові, і ваші побратими теж, ну, це головне. От, успіху вам і до зустрічі, і до зв'язку. Ну, це, власне, був депутат Олесь Маляревич. Поспілкувалися ми, бачите, про ті події, які у нас відбуваються. І, бачите, дуже цікаво, насправді, спілкуватися з людьми, які мають от такий от дуже цікавий досвід, я би сказав, життя в кількох, напевно, іпостасях. Чому? Тому що, ну, це дійсно дуже цікаво. І я от реально, ну, знаєте, от коли там з одного боку, це, звісно, повний ідіотизм, коли там люди кажуть, от, люди повернуться, там хлопчики з фронту, і все там, типа, буде там добре, вони все змінять. Ні, друзі, такого не буде точно, ви маєте це дуже чітко розуміти. І я дуже прошу, щоб навіть і не намагалися думати в такому ключі, тому що вже таке було, якщо ви пам'ятаєте, роті так в 15-16-му, і це був такий, знаєте, проміжний етап до того, коли суспільство впало в небажання взагалі брати відповідальність за події на себе, коли суспільство впало в таку летаргію, коли суспільство почало робити вигляд, що війни нема. От чому, наприклад, мене дико, скажу чесно, просто вибішує оця от, як би сказати, методика, яку зараз використовує в тому числі і діюча влада, і люди, які, скажімо так, з медійної обслуги цієї влади, коли вони постійно там, знаєте, кажуть, рік незламності. А я хочу спитати, а у нас взагалі-то до 24 лютого 2022 року віддали своє життя 13 тисяч українців. Ну, тобто, це не всі, звичайно, воїни, але там достатньо чимало з них. Да? І вони що, були менш незламні в 2020 році? Чи вони були менш незламні в 2016 році, чи в 2017, чи коли були люті бої 2019 року на тій такій Світлодарській дузі. Тобто, розумієте, да, от це якраз, я розумію, що 24 лютого велика частина українського суспільства просто раптом відкрила очі і зрозуміла, що ой, так різниця, звісно, є, і війна, виявляється, теж є. Але по факту, насправді, друзі, ця війна триває з 2014 року. І, знаєте, іноді мені дуже соромно за це, скажу вам відверто, але я себе ловлю, знаєте, на такій думці. В певному сенсі такі, знаєте, злорадні такі думці, коли думаєш, ну що, ребятки, тепер я не просто там, я там і ще купка людей, які там, знаєте, в якісь там 2020 році бігали, кричали про війну, що-то там, і нам всіх, і нас, більшість людей вважало нас такими, знаєте, міськими божевільними. Вважали, що ми от та агресивна меншість, їм от це тільки війну, треба строїти, що от це, та все ж нормально, ну що ви от починаєте опять?
Ну, от, було ж таке, друзі, правда? Я це дуже добре пам'ятаю. От, я дуже добре пам'ятаю, колись я написав пост, за який мене жорстко захейтили, коли я сказав, що, типу, в мене таке враження, що, напевно, для того, щоб 50-60% українців нарешті зрозуміли, що ця війна про них і про їх існування, їм треба, щоб їм град пролетів в дах. Ох, я пам'ятаю, мені тоді не пролітало. Ну, от, бачите, друзі, ну, град не град, але попролітало майже в кожне велике місто України, та й маленьке. І ми платимо зараз жахливу, просто гігантську ціну за те, що, от, власне кажучи, українське суспільство не хотіло в певний час брати на себе відповідальність. Воно вважало, як завжди, що хтось за них це вирішить, це все політики, ми люди маленькі, що ми рішаємо? Ну, от тепер ми за це платимо. Тому, відповідно, я вас дуже, от, повертаючись до того, що розпочав, дуже сподіваюся, що оця дуже хибна думка про те, що хлопчики повернуться з фронту, фронтовики повернуться, всі порішають. Ні, друзі. Ви маєте розуміти все одно, що велика частина цих людей буде дуже сильно втомлена, вони захочуть просто банально провести час зі своєю родиною, захочуть час просто відновитися від того всього кошмару, який вони бачать на війні кожен день. От, тому я вас закликаю не мовчати. От мене постійно питають, знаєте, в усіх там ефірах, на всіх можливих майданчиках, де вони в мене є, про те, от, а що робити, що робити? Ну, друзі, зараз у нас військовий стан, ви розумієте, що зараз дійсно не можна там влаштовувати вуличні протести, що це дійсно може бути використано ворогом. Тобто у нас зараз дуже обмежене коло реакції на якісь речі, на якісь дії, з якими ми не погоджуємося. Відповідно, найголовніше, що я вважаю, ну, моя особиста точка зору, це бути небайдужим. Я дуже розумію прекрасно, що люди втомлюються від новин. Я розумію, що чимало людей зараз, ну, не те, щоб намагаються опять зробити вигляд, ніби війни немає, і закритися в якийсь такий, знаєте, свій кокон. Але я дуже чітко бачу, повірте, ну, що багато людей починає читати новини вже там, знаєте, раз на 5-6 днів, зачем мені та надо, люди йдуть в свою роботу і так далі. Це ваше право, друзі, власне кажучи, ті люди, які воюють на фронті, там, чи ті волонтери, які кожен день працюють на ізнос для того, щоб наш фронт тримався і ми мали шанси на перемогу. Це все безумовно так, але зрозумійте, друзі, таку війну, яку ми зараз ведемо, може виграти тільки в цілому український народ. І ніяк по-іншому. Якщо ви думаєте, що ви зможете, ну, я не думаю, що такі люди є, але все ж таки, я ще раз це буду повторювати, тому що ми не маємо права більше повторити ту помилку, яка була зроблена, повторюся, от тоді, 2015-2016 роках, коли, на жаль, українське суспільство, ну, абсолютно свідомо, мені здається, випустило ту війну з фокусу своєї уваги і вирішило, що як-то так воно само розсесеться. Тому, друзі, ми маємо розуміти, що після того всього кошмару, який ми пережили, і, на жаль, продовжуємо переживати кожен день, коли, я ще раз підкреслюю, кожен день наш коштує десятки життів. Я не буду там нічого деталізувати, але просто ви маєте це дуже чітко розуміти. І ми не маємо права на це забувати в жодному разі. Тому закликаю вас, друзі, бути небайдужими. Не пропускайте нічого несправедливого, що ви бачите навколо себе. Від дій ЖЕКа до дій президента. Розумієте? Не сподівайтеся, що хтось за вас прийде і щось зробить. Якщо вам щось не подобається, візьміть, відкрийте інтернет, прочитайте закон, прочитайте банально, хто за що відповідає. І тисніть, і абсолютно в рамках закону вимагайте того, щоб воно працювало. Зрозумієте, друзі, найскладніше, напевно, може розпочатися навіть після війни, коли банально, знову ж таки, дуже багато людей буде дуже втомленим і всім і бідними. І цим знову нам будуть намагатися скористатися ті люди, які все життя, там, 30 років нашу країну обманювали, повірте. І, ну, або такі нові люди, це неважливо. Вони будуть. І тому, відповідно, тільки від ступені небайдужості нашого суспільства залежить, що буде далі з нами. Повірте, нічого нікому не гарантовано. Ні перемога, ні відбудова, ні демократія. Нічого не гарантовано, друзі. Просто знайте це. Я впевнений, що ми переможемо в цій війні, тому що, ну, нарешті, знаєте, 300 років Україна страждала для того, щоб дійти до моменту, коли ми дійсно маємо шанси перемогти. Але я ще раз кажу, друзі, я, напевно, більше навіть боюся того, що буде після війни, ніж того, що відбувається прямо зараз. Тому що після війни потрібно буде насправді фігачити ще з більшою насправді жорсткістю, ніж зараз, а дуже багато людей навпаки розслабляться. Зате не розслабляться ті, хто хоче залишитися при владі. Зате не розслабляться ті, хто дуже часто відсидівся в момент найстрашніших битв, але потім захоче
отримати хорошу якусь, знаєте собі, таку такий хороший прибуток. І використовуючи втому та бідність людську, я дуже боюся, що, умовно кажучи, на наступних складах парламенту і там різних міськрад можуть опинитися дуже-дуже велика кількість людей, яким там не варто було б опинятися. І тому я ще раз підкреслюю, друзі, небайдужість – це наша головна, насправді, зброя в всій цій історії. Я ще раз підкреслюю, ми маємо дуже чітко розуміти, що, ну так, найближчі років 10 ми будемо фігачити без сподівання на якийсь там супервідпочинок і так далі. Якщо ви не готові до цього, то вам, напевно, дійсно треба подумати про те, що вам треба їхати з країни, або, я не знаю, перелаштовувати свій мозок. Тому що по-іншому не буде, друзі. Це треба дуже чітко розуміти. Дякую за розмову. Побачимось, почуємось.